Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі, як завжди, у цій порі – «Гаряча лінія». Сьогодні ми поговоримо про третю хвилю часткової мобілізації. Хочу представити вам гостя сьогоднішньої програми. Давайте знайомитись, це заступник військового комісара, полковник Олександр Васильович Рець. Вітаю вас, Олександре Васильовичу. І хотілося б розпочати із першого такого запитання. В чому полягає необхідність проведення цієї третьої хвилі часткової мобілізації? Я зрозумів вас. Третя хвиля часткової мобілізації назріла. Вона проводиться з метою підтримання обороноздатності нашої держави та завершення проведення антитерористичної операції. Виникла така необхідність до укомплектування і підвищення боєготовності сил, які, особливо тих, що задіяні в антитерористичній операції, до укомплектування їх і надати можливість проведення хоча б часткової ротації підрозділів, які там залучаються. А також підвищення готовності держави до відбиття збройної агресії, можливої, з боку Російської Федерації. За результатами проведення цієї часткової мобілізації мають досягнуті наступні цілі. Це нарощення бойового чисельного потенціалу частин, створення системи поповнення втрат і некомплекту частин, посилення державного кордону і посилення охорони важливих державних об'єктів на території держави. От це основні завдання третього етапу часткової мобілізації. Так, вона була заявлена, так, відповідно до указу президента України, так? Так. Значить, люба мобілізація оголошується указом президента, який погоджується Верховною Радою. Третій указ, який у нас був, він був від 21 липня, погоджений Верховною Радою, оголошений в державі. Під часткову мобілізацію попадають всі області держави, і метою їх є на протязі 45 днів, цей термін проведення мобілізації, здійснити всі заходи, які поставлені керівниками держави перед нами. Ну і коротко, якщо за перший і другий етап мобілізації ми відмобілізували 53 військових організма для Збройних сил, і ще 18 для військових формувань інших силових структур, що дало нам можливість створити адекватне угрупування для противаги на рівні березня-червня цього року, то третій етап мобілізації під собою має на мету це 15 бойових частин відмобілізувати і ще 44 забезпечення. Основна мета тут ставиться як на тому, щоб підсилити бойове угрупування наших сил, так і підвищити їхнє забезпечення по всім видам. Це і тилове, і технічне, і бойове забезпечення. Тому, якщо в першу хвилю у нас в основному ми брали такі військові спеціальності, це гранатометники, стрілки, механіки, водії, то в цю волну більше буде таких військових спеціальностей, які відносяться до забезпечення. Саме такого якогось тилового забезпечення чи підтримки саме тих уже військових частин? Різні, по всім напрямкам, починаючи від розвідників, закінчує водіями паливозаправників. Так. І як стало нам відомо, за от останні тижні були такі видимі зрушення завдяки от нашим бойовим діям, наших солдат у зоні АТО. І ви сказали на початку, що для того, аби продовжити таку роботу, і для того, аби було завершення, саме такі, з якою метою АТО працює? Для того, щоб винищити ворога, вибити з нашої території, так? Так. І, тобто, все-таки ведеться така мова, і є такі от, скажімо, предпосилки російської мови, так? Для того, щоб все-таки буде завершено, так, операції? Так. Люба операція, так чи інакше, вона в свій час закінчується. Є відповідні плани і стараються дотримуватися цих планів. Не все ми знаємо, але ж так воно є.
операція в кінці кінців закінчиться, я думаю, все буде добре. Як щодня показують події на Сході, та як реагують на них українці з усіх куточків держави, є відображенням патріотичного духу нашого населення. Пропоную переглянути відеоролик, який підготували мої колеги про третю хвилю мобілізації. Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан 15 бойових частин і 44 частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини – нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні! Олександре Васильовичу, поясніть, що означає часткова мобілізація і термін 45 днів, і які дії вона передбачає? Згідно закону України про мобілізацію, там визначені декілька видів мобілізації. Один із них – це часткова мобілізація. Вона розуміє під собою, що заходи мобілізації, вони, як ви розумієте, проводяться не тільки для військових, це для заходи для всієї держави. Це стосується і апарату управління, державних органів, органів місцевого самоврядування. Це стосується всіх підприємств, незалежно від форми власності. Це і стосується військових. І під терміном часткова мобілізація пропонується, що це визначені заходи якогось конкретного типу для визначеного переліку установ, організацій, підприємств і комплекту військових частин. От кожні отримують своє завдання і починають його виконувати. Тобто це не стосується всіх 100% громадян нашої держави і 100% всієї інфраструктури нашої держави. От це часткова мобілізація. Термін 45 днів – це термін, в який проводяться всі заходи мобілізації. В цей час підприємства виконують мобілізаційні завдання свої, органи державного управління, органи місцевого самоврядування виконують свої завдання, які на них покладаються нашим законодавством. Військові частини здійснюють заходи мобілізації. На це їм дається 45 днів. Військові комісаріати в цей час здійснюють поставку мобілізаційних ресурсів у військові частини. Теж на протязі 45 днів. Термін такий, вже декілька раз виникали, із-за цього терміну виникали спори, неправильно розуміючи, що значить під собою 45 днів. 45 днів – це самопроведення мобілізації. Не входить сюди термін служби військовозобов'язаних, які пішли по мобілізації служити до війська. Їхній термін служби від початку мобілізації, від того, як їх призвали, і до указу президента про оголошення демобілізації в державі. А демобілізація, як правило, це вже при стабілізації військово-політичної обстановки в державі. Тобто ось 45 днів вже цей термін розпочався, так? Так. Зараз розносять сповіщення, так, так, тим, хто маєте служити. Так. До якого періоду це буде відбуватися? От якраз цей період у нас розпочався 21 липня. І з 21 липня по 3 вересня будуть здійснюватися заходи. Будуть розносити повістки, будуть викликати військовозобов'язаних до військових комісаріатів, будуть проводитися медичні комісії, визначати стан здоров'я тих, кого вони призивають. І направляти до війська. Тобто ці 45 днів – це якраз період відбору і підбору, і перевірки тих людей, які підуть поміняти тих людей, які вже служили, так? Так? За сімейними обставинами, про це трохи пізніше поговоримо. І тих, хто будуть зараз призвані на, скажімо так, невизначений термін, до закінчення усіх от бойових дій в нашій країні. Тобто це не ті люди, які залишаться служити там уже більше свого сроку там, чи менше, і це не 45 днів служби. З цим зрозуміло, також, я думаю, це зрозуміло буде і нашим глядачам. Неодноразово говорили про першу, так і другу хвилю мобілізації, ви були у нас гостем на ефірах і інші військовослужбовці. От які проблеми, і чи виникали взагалі якісь проблеми, коли от була перша, друга хвиля, і як їх вдавалося уникати, які такі самі поширені проблеми були? Сказати, що не було проблем, це свідомо сказати неправду, і ніхто в це не повірить. Це ж
всі розуміють, що гладко буває тільки на папері. Проблеми виникали, старалися їх вчасно вирішувати. Дуже багато на початку самої першої етапу мобілізації було невпорядкованість з нашим законодавством. Тому що законодавство, в принципі, осталось старе, наші часи змінились і вже була різниця. Керівництво справилось, внесли відповідні зміни і закони про саму про проведення мобілізації і питання соціального плану. Дуже багато проблем виникало іменно на тлі соціального забезпечення. Це в основному стосувалося, тому що люди приходили в армію служити, а в них лишались вдома сім'ї. Це зразу питання матеріального забезпечення, фінансового. Це питання кредитів. Дуже жорстко стояло, тому що у людей дуже було багато людей з кредитами і дуже великі суми були, зустрічались. Їх треба було виплачувати. Це питання було. Ну, в принципі, практично всі питання на цей момент вирішуються. Ще питання виникало ротацій, виникали питання відпусток за сімейними обставинами, питання фінансового плану. Це, я не скажу, що це було вирішено в один день, але на протязі певного періоду це все практично вирішено. Зрозуміло. Давайте поговоримо про те, хто буде призваний і за якими критеріями буде от якраз більш так щільніше, тісніше займемося цим питанням. За якими критеріями саме вік, здоров'я і професійна підготовка? Хто от зараз має призиватися? Кстаті, якщо в світлі цього питання повернемося до попереднього. Значить, одне з таких питань, яке нам дуже багато задавали. От цього хлопця призвали, а два сусіда не пішли. Чому? Військові комісаріати виконують свої функції на основі законодавства і на основі планів, які нам визначає Генеральний штаб. Людей ми призиваємо на військову службу під час мобілізації у відповідності до їх військово-облікової спеціальності, це в першу чергу. Тобто, якщо нам треба водії, ми беремо водіїв, і нам на цей час, наприклад, адвокати або юристи не підходять. Тому от в такому плані було. Ну і, як правило, це повинен бути здоровий чоловік, який визнаний військово-лікарською комісією, придатним до проходження служби. Тут теж були дуже багато питань, що ми в першу чергу, в другу чергу позабирали, так би мовити, хворих людей. І було таке, помилки завжди бувають, це не було, можна не цього йти. Але тут це стосується і того, що у нас 23 роки до армії відношення було таке поверхневе. Є, і добре, що вона є, ну, туди особо ніхто не вникав. Це стосувалося і всього населення. В чому вона полягає? Що по всім документам прописано, що якщо в тебе зміни йдуть в сімейному стані, зміни в здоров'ї, ти повинен повідомити 7-денний термін військовий комісаріат. Працівники військового комісаріату відмічаються в облікових документах себе, вони вже коли формують документи для оповіщення, вони бачили, кого можна викликати, його вже можна і не викликати. Ці заходи проведені не були, тому дуже багато, ви зрозумієте правильно, працівник військового комісаріату не знає все населення району чи міста, де знаходиться військовий комісаріат і як його стан здоров'я. То, що в нього є дані, він ними користується. Коли вже при особистому спілкуванні приходили, там, їх опитували, тоді вже виясняли. А якщо чоловік промовчав, не сказав, потім це виявилось, коли його вже призвали, це вже так сталося. Це вже потім направляємо знову на військово-лікарську комісію і вирішуємо це питання. Тому, ще раз повторюю, основні моменти, по яким ми здійснюємо призов, це військово-облікова спеціальність і придатність за станом здоров'я.
А вік зараз грає роль для іменно саме, тобто саме для третьої хвилі мобілізації? Бо є такі розмови, що люди, більше 40 не беруть в армію. Люди мають бути призовного віку просто. Тобто те, не 75? Ну, не 75. У нас зараз по новим змінам всі другий розряд – це до 60 років там, військовослужбовці. Можуть бути, можуть призвати. Ну, як правило, це вже на протязі цих декількох місяців, поки триває антитерористична операція, внесли зміни в законодавство. Тому що раніше у нас було для військовозобов'язаних категорій з військових звань солдат до 40 років. Після 40 років його знімали з обліку. Сержант 45 років. Зараз цю планку підняли. Тобто, якщо люди більше 50 років, але бажають служити, тепер препятствий для цього немає на рівні законодавства. А професійна підготовка – це зараз є такою військовою таємницею? Чи про це можна говорити? Чому зараз, чого найбільше зараз потребує українська армія от саме в третій хвилі мобілізації? Які спеціальності – військові чи цивільні потрібні? Ну, як правило, ж, звісно, військові спеціальності. Ну, для цього нам військові частини формують заявки. І відповідно до цих заявок ми дивимося, які спеціальності їм необхідні. І обираєте з тих, кого запропонували. І чи означає це з питань, підготовлених уже нашим, скажімо, колективом, чи означає, коли вручили оповіщення, що обов'язково ця людина має бути забрана у третій хвилі мобілізації, чи може бути відсрочена? Ні. Якщо у людини прийшла повістка, вона зобов'язана явитися в військовий комісаріат. Інакше вона вже буде відповідати за свою неявку перед законом. Так, зрозуміло. А органи прокуратура зараз дуже чітко на це дивиться. Якщо злосний неявщик, то там вже вибули випадки і засудження людей. Це коли не з'явився в першу хвилю, в другу і в третю? Чи коли... Ні, от по третій хвилі вона тільки розпочалась, так. А от в першу-другу хвилю були випадки. І були випадки вже, коли прокуратура дійсно розбиралась, і люди несли відповідальність за те, що вони не виконують свій військовий обов'язок перед державою. Це питання мало би бути пізніше, але вже ми трохи по ньому зараз поговоримо трохи ширше. Тобто і зараз такі випадки є, що люди приходять от, і відмовляються, коли вручають їм от, на руки оповіщення, скажімо, суб'єктивно. Так, люди у нас всі різні. Звичайно. Держава велика, людей багато. В кожного є свої причини на це і наслідки. Якщо ці причини відповідають тому, що дійсно реальному стану, військомати розглядають це все, і є таке. Є в нас люди, сімейний стан такий, що не може він, і стан здоров'я, опять же, є різні причини. Це все ми розглядаємо, вивчаємо на місці. Але якщо таких причин немає, тоді людина має з'явитися обов'язково, тому що це буде відповідальність. Так. Так. Тепер повернемося до наступного питання. Хто не підпадає під дію часткової мобілізації? Тут мені теж дуже багато є цікавих речей. Це ми будемо відповідати, я думаю, дуже довго. Значить, не підпадають. В першу чергу, це люди, які заброньовані. Що це означає? Що це означає? Це є перелік, зазначений Кабінетом міністрів, спеціальностей, професій за відомчими підприємствами, організаціями, на які покладені мобілізаційні завдання. І ці люди визначаються так, що без них ця установа підприємства навіть в умовах воєнного часу не може працювати. Воно стане або не буде виконувати свої функції. Таких людей бронюють. Це робиться завчасно, в мирний час. Робиться кадровими працівниками підприємств, установ, організацій у взаємодії з військовим комісаріатом. Це перший ряд людей, які не призиваються по мобілізації. Поки ми не забули, що далі говорити. А перевіряється, чи дійсно ви так потрібні тут, в тилу? Це визначено постановою Кабінету міністрів. І це не обговорюється? Чітко, так. Зрозуміло. Як правило, там лишніх немає. Так, там, от ми спілкуємося з керівниками підприємств, то вони б хотіли, звісно, щоб їх ще більше було, розширити цей список. Ну, так визначено. Ну, хотіти не шкідливо.
Далі, визнані відповідно до висновку військової лікарської комісії не тимчасово непридатним до військової служби. Так. На термін до 6 місяців. Це от ще одна категорія людей. Чоловіки, на утриманні яких перебувають 5 і більше дітей віком до 16 років. Але по іншому закону у нас вони підпадають про військовий обов'язок і військову службу, є такий закон, вони підпадають під звільнення чоловіків, які троє дітей і більше. Тобто тут є нюанс. Жінки, на утриманні яких перебувають діти віком до 16 років. Такі жінки можуть бути призвані тільки в разі їхньої згоди і по місцю проживання. Тобто їх нікуди відправляти немає. Чому жінки? Це, як правило, представники медичних професій. Які там, є військовозобов'язані? Да, так, всі медичні працівники є військовозобов'язані, незалежно від полу. І жінки, і чоловіки. По закінченню медичного закладу навчального вони всі отримують військові квитки. А потім уже, якщо є така необхідність, їх призивають. Стараються, звісно, в першу чергу чоловіків, але у нас були випадки, що ми призивали жінок, військовозобов'язаних, в основному медиків. То їх можна тільки за їхньою згодою і за місцем проживання. Да. Потім наступна категорія – це у нас зайняті постійним доглядом за особами, які цього потребують. Тобто це хворі, старі. Там є, згідно законодавства, це цілий перелік. За умови, якщо за ними більше нема кому доглядати. І не підпадають наш порядок народні депутати України. І їх діти? Ні, тільки народні депутати. Це визначено, як мовити, це як посада. Це не іменний. Це теж особливо важливі люди в державі. Ну, вони приймають рішення на рівні законодавства. Це наша законодавча влада. Тут дуже до цього можна по-різному відноситися. Це одна із гілок влади. Якщо порушити систему влади в державі, розуміти, що держави не буде. Тому до цього треба теж відноситися з розумінням. Так, окрім цього. Так що я от вам окреслив круг категорій, які не підпадають під дію закону про мобілізацію. Тобто це всі люди, які от не підпадають, так? Так. Зрозуміло. А чи підпадають під дію мобілізації комісовані? Ті, хто якби не проходив військову службу? Ну, це два різних поняття. Значить, не проходили військову службу, таких досить багато. Так. І там можуть бути причини не тільки пов'язані з здоров'ям. Це може бути ще і... Як правило, ще дуже велика кількість – це ті, хто закінчили вищі навчальні заклади. Так, так, так. Хлопець закінчив школу, 17 років він поступив в навчальний заклад вищий, отримав срочку від призову по навчанню. Вона діє на термін його навчання. От він провчився мінімум 5 років, це йому вже буде 23 роки. 23 роки він закінчив. А останнім часом у нас призови були не дуже великі, попадали не всі служити на строкову військову службу, тому просто до нього не доходила черга. А зараз він може бути призваний? І таких дуже багато. Він, коли настає йому 25 років, він вже попадає з розряду призовників в розряд військовозобов'язаних, він приходить в військовий комісаріат, йому видається військовий квиток. Але там записано, що військову службу він не проходив. Йому присувається якась військова облікова спеціальність згідно з його основною спеціальністю, то, що він отримав при навчанні. І він проходить по обліку, як не служивший. Але такі громадяни теж можуть призиватися, можуть служити після відповідної підготовки. А от що стосується комісованих, це вже це ті, що не проходили військову службу за станом свого здоров'я. Так. Там вже рішення приймає військова лікарська комісія. Як на даний момент, якщо він бажає проходити військову службу, він приходить в військовий комісаріат і звертається до військового комісара з
проханням. От в мене я не служив, в мене були проблеми зі здоров'ям, але я хочу. Тобто це як добровольці? Так, в такому плані їх розглядає військово-лікарська комісія. Якщо да, в нього там стан здоров'я покращився, він придатний, може, він може проходити військову службу. Олександр Васильович, а добровольців багато зараз? Так, да, свідомо ті, що патріотично налаштовані люди, знають, що таке, якщо не вони, то хто? То хто? Розуміють, що буде, якщо на цю територію зі сходу прийде війна. Що таке це? Розбомблені міста, відсутність інфраструктури, відсутність води, електроенергії, непрацюючі організації. Немає води, немає продовольства. Що це буде таке? І хто це має все захищати, щоб це не докотилось? Таких дуже багато. І це, напевно, дуже приємно, що таких дуже великий відсоток. От ви говорили про те, що добровольці, які от прийдуть, і вони будуть не навчені, так? Бо я думаю, я не можу вам сказати, що це буде легше чи краще, бо я сама ніколи не служила. Але от ви кажете, ті, які ніколи навіть не служили, навіть не знають, що це, так? То куди вони будуть відразу відправлені? І ті, що вже проходили строкову службу, вони будуть відразу відправлені в зону АТО чи попередньо пройдуть навчання? Отаке в нас було ще питання. Ні, ніхто їх зразу в зону АТО відправляти 100% не буде. По-перше, це все залежить від того, куди вони будуть направлені. Це буде чи на доукомплектування тих частин, що вже є, так, чи будуть вони поставлятися в ті частини, які зараз доукомплектовуються і готуються до виконання завдань за призначенням. Відповідно від цього вони будуть і готуватися. Або на базі військових частин, що формуються, або на базі навчальних центрів. З ними буде проведено бойове зладження, підготовка. Спочатку бойове зладження у складі тих підрозділів, в яких вони будуть використовуватися. Це взвод, рота, батальйон, в залежності від планів, які поставлені. Скажіть, а от скільки проходить період навчання? Чи це в залежності від певної військової спеціалізації? Це в залежності від їхньої військової спеціальності, від військової частини, в яку вони попадуть, і завдань, які будуть покладатися на цю військову частину. Відповідно, буде проводитися підготовка. Це вже плани визначають наше керівництво. Зрозуміло. Олександр Васильович, ви говорили про те, що у першу-другу хвилю мобілізації було дуже багато запитань із громадянами, які мали кредити, пішли служити, так? Так. І саме от по збереженню роботи. По збереженню роботи. По забезпеченню матеріальному їх родин. От чи зараз вже повністю вирішено це запитання? І чи мають якісь пільги по кредитам ті, хто йдуть служити? Да, пільги під кредитом, як правило, їм надається в банках кредитні канікули на час їхньої служби за мобілізацію. І це дійсно правда, і вони надаються? Так. Да. Для цього необхідно прийти в банк, написати заяву і предоставити документи, попередньо взявши їх у військовому комісаріаті, про те, що він призваний згідно з мобілізацією на військову службу. На основі цих документів більшість банків іде на те, щоб надавати кредитні канікули на цей термін. Банки, які цього не дотримуються, бо у нас це дуже така особлива гілка така інфраструктури, вони також потім будуть нести відповідальність за те, що, от, скажімо, чоловік служить, а дружині приходять листи щастя звідти? Це визначається на рівні законодавства вже все це, я вам тут не можу розказати. Але військові про це отакі, от, скажімо, люди, які займають вищі посади, чим солдат, який пішов служити, вони потім можуть поклопотати про те, щоб у людини не було відібране майно, коли захисник захищав от кордони країни. Як правило, хто до нас звертався, до військових комісаріатів по поводу проблем з кредитами, на місці військові комісаріати, комісари районні, міські, ці питання практично всі вирішували. Там у нас був декілька банків було, що нам на зустріч не йшли, ну там незначна кількість була. В основному у нас люди брали кредити, це Приватбанк, Райфайзенбанк, там практично питань не було. І що стосується збереження робочого місця за людиною, яка пішла служити? Тобто саме стосовно збереження роботи? Я зрозумів, за нею відповідно до діючого законодавства гарантовано зберігається місце роботи. Середній заробіток за нею теж зберігається. Незалежно від форм організації, тобто, незалежно від підпорядкованості та форм власності. Да. І одночасно вони ж отримують грошове забезпечення як військовослужбовці. Так, тепер перейдемо до забезпечення. Про виплати мобілізованим, зарплату і надбавки за участь в АТО. Я думаю, також би цікаво глядачам нашим дізнатися. Так,
Значить, я, як вже нагадував, коли почався перший етап мобілізації, виникло питання, як їм платить грошове забезпечення. Тому що по старим цим нормам виходило так, що вони були, ці хлопці, яких призивали, були на рівні солдат срочної служби. Це все переграли, внесли відповідні зміни. І зараз всі військовозобов'язані, які призвані по мобілізації, по грошовому забезпеченню прирівняні до військовослужбовців, які приходять у військову службу за контрактом. Плюс ті, що у нас проходять військову службу в зоні антитерористичної операції, отримують 100% надбавку щомісячно. Вона залежить від їхнього військового звання, посадового окладу, там цифри різні. Угу. Ну, відповідно до свого грошового забезпечення, відповідно і надбавка. А в середньому яка це сума? Це коректне буде запитання, чи це не зовсім коректно? Ну, в цілому, скажімо так, солдат, який до цього проходив тільки срочну службу, в нього мінімальний посадовий оклад порядка 2400 з копійками, там 2500. Угу. Плюс відповідна надбавка, я вам не готовий сказати, бо вона там розраховується, відповідно, це 2400, виходить ще з іншими надбавками. Угу. Там нараховується на відповідно від військового звання і посадового окладу, там сума виходить інша трошки. Зрозуміло. Якщо по зарплатні і надбавках у нас усе так, тоді хотілося б запитати, наскільки забезпечені зараз от у третю хвилю мобілізації будуть військовослужбовці, які підуть нести службу, так? Наскільки вони будуть забезпечені амуніцією і, скажімо, таким от військовим спорядженням, тобто зброя? Ну, чи потрібна участь, знову ж таки, родини при зборі? Ну, як було перше, друге, я зрозумів, робота волонтерів її важко недоцінити. Це вона показала, наскільки наша громадськість вже доросла, морально зросла. І байдужою її. І не є байдужою до того, що проходить в нашій державі. А на рахунок забезпечення, то наші керівні посадові особи, всі, коли при оголошенні третього етапу мобілізації, вони робили виступи. Там чітко було сказано, що всі військовозобов'язані, які попадають під третій етап мобілізації, будуть забезпечені речовим майном, зброєю і решти, і пройдуть необхідну підготовку. Ви говорили перед ефіром, що самі ж неодноразово перебували у різних точках, так, на сході, так, і на півдні країни, спілкувалися з нашими. Коли ви проводите, от, скажімо так, забезпечення мобілізованими, так, групами, тобто цих везете туди солдат, то ви спілкуєтеся з тими, хто там уже служить, так? І от які настрої там у наших хлопців? Як вони, що би вони там, як вони бачать ситуацію на сході? Ви бачите там, до речі, не лише їх, а ще й мешканців сходу, які, скажімо, на переконання багатьох людей, жителів центру, заходу, вони пустили війну на свою територію, вони хотіли проживати в Росії, які хотіли, щоб у них була Донецька Народна Республіка. Які зараз у них настрої після того, що вони вже мають там, і настрої наших хлопців, які там воюють? Я так гадаю, що це всім нам дуже такий великий урок на нашій же шиї. Що ми побачили, що таке, коли ми не підтримуємо свою державу, чим це все закінчується. Відповідні настрої. Наші хлопці там настроєні однаково. Нам треба все довести до логічного закінчення. Ми звідти не підемо, поки ми це не зробимо. Такі там настрої. А населення? По населенню, я, наприклад, не скажу, я сам не спілкувався з ним, тому особо щось сказати тут я не маю права. Я так думаю, що ви, говорячи про те, що підтримувати державу, я думаю, що кожен з нас повинен розуміти, що держава – це не лише гілки влади, це не лише народні депутати, які на даний момент звільнили її від третьої хвилі, це лише, скажімо, люди, які
виконують на певний етап якусь роботу. А держава – це кожен із нас. Якщо хотіти змінити щось загалом, то я думаю, з часом оце все вийде. Треба почати зі себе. Так, треба почати з себе. В першу чергу. Тих, хто зараз уже перебувають на службі, я думаю, для них дуже буде приємним і цікавим. І хто переживає зараз тих, коли повернуться їхні солдати, для них буде цікавим ваша відповідь на таке запитання. Коли буде здійснена демобілізація або ротація призваних під час мобілізації? Я так розумію, це запитання було від тих, хто був призваний у другу хвилю. Першу. Ну і я думаю, що ви про третю зараз не можете сказати. Це, напевно, ви вже говорили на початку ефіру, це коли буде завершено. Давайте спочатку розберемося питання ротації. Що воно так, під що собою таке, що розуміється? Тому що ротація, все ми про це чуємо, ніхто не знає толком, що це таке. Поясніть. Всі, кожен розуміє під цим словом своє, і тому виходить потім неоднозначність. Так. Значить, ротація розуміє під собою заміну якоїсь частини або підрозділа на тій ділянці, де вона знаходиться, на іншій. Або ротація може бути всередині цієї частини, що людину з якоїсь одної ділянки переводять на іншу. В плані державної у нас практично всі військові частини, які були відмобілізовані, виконують свої функції в зоні АТО. І тому говорити так, що от ми давайте одну бригаду виведемо, замість неї введемо іншу, ми не можемо, тому що вони задійні всі. Другий комплект бригади, ви ж розумієте, ми держати теж не можемо. Але от одна із причин, чому розпочати третій етап мобілізації, це от якраз і проводить на те, щоб частково провести мобілізацію, міняти людей підрозділами або частини людей з підрозділів друг з другом. Ну, це буде тільки після того, як етап мобілізації буде проведений, да, і людей підготують для того, щоб їх можна було відправляти в зону АТО. На даний момент, що робиться, командири частин надають людям по черзі відпустки короткострокові за сімейними обставинами, там до 10 діб, з відправкою їх за місцем проживання. Тобто це можливо і це робиться? Відпустки, це можливо і це робиться, так скажемо, Бердичівська наша частина, там практично всі вже побували вдома. Навіть в 95-й бригаді теж значна кількість, там не одна сотня людей вже побували вдома за час проведення АТО. Поступово по визначеній кількості людей їх там відправляють. Зрозуміло. А щодо мобілізації, от повної мобілізації, це можливо, ви про ротацію розказали, а про мобілізацію це можливо, як ви говорили на початку ефіру, тільки тоді, коли буде завершена ця антитерористична операція? Демобілізацію хотів сказати. Ой, демобілізацію, так. Так, да. Демобілізація проводиться також згідно з указом президента. Вона має бути оголошена указом президента. Тобто і це після першої хвилі, і після другої, тобто зараз ще Ні, це не оголошено? Вона оголошується один раз після стабілізації військово-політичної обстановки в державі. Коли найвище наше керівництво приймає рішення, що да, цілі ми своїх добились, задачі всі виконали, оголошується демобілізація. Після цього в встановленому порядку військовослужбовці призвані за мобілізацією демобілізуються і відправляються по домам. За вашими прогнозами, як ви вважаєте, коли це можливо? Ну, ми всі надіємося, що чим скоріше, тим краще. Тому що всі розуміють, що воно не потрібне нікому нам в державі, те, що твориться зараз на суті. Чим скоріше воно закінчиться, тим краще. Невизначений термін, поки що воно залишається. Скажіть, Олександре Васильовичу, а чи вислідковують військові, ну, зокрема військова прокуратура, не знаю, може це і покладено і на військкомати, нечистих на руку колег, які своїми діями от плямують честь мундира? І якщо такі знаходяться, я думаю, що знаходяться, то як їх карають? Значить, це тільки зловживають службовим становищем. Я зрозумів вас. Військового комісаріату це жорстко поставлено, проводиться відповідна робота постійно з усім особовим складом військових комісаріатів і у взаємодії з військовою службою правопорядку і прокуратурою.
ви ж знаєте, що є структура в прокуратурі, яка відповідає наглядом за законністю у військовій сфері. От вони особливо за цим наглядають. І по малейшим порушенням закону в цьому плані зразу реагують. Тому тут організовано, і ми стараємося не допустити ніяких проявів, особливо корупційних діянь, тим більше в такий час. Це навіть не гріх, це вже позор. Займатися такими речами, коли держава в такому стані. Держава в такому стані, коли люди жертвують собою, коли люди розуміють, так, що вони йдуть, можливо, навіть і на вірну смерть, і можливо, може стати все, що завгодно, тому що якби це ж не просто призиваються на строкову службу, це вже йде фактично на сході війна. Так, ми говорили про волонтерів, про те, що вони часто підтримують, не часто, вони постійно підтримують наші військові частини, привозять туди і продовольство, одяг, і амуніцію, так? А що сьогодні війську найбільше потрібно? Ну, попри все те, що ви кажете, що ви вже в третю хвилю більш уже підготовлені і частини, і, скажімо, армія, яка у нас розбиралася 20 років, вона вже більше така докупи зібрана. Що все-таки потрібно? За ці часи, мабуть, для армії зроблено більше, ніж за попередній весь час нашої незалежності. На даний момент вже з хаотичного такого, скажімо, з хаотичної допомоги вже якось устаткувалось, і волонтери вже завозять практично те, що військові частини заказують, що нам необхідно те, не достає того. І вже стараються працювати в такому плановому порядку, вже завозять необхідне. Так. І от що зараз саме необхідне? Сказати важко, в кожної частини відповідно до її завдань. Так. Може, нас почують люди, які можуть чимось іменно допомогти. Там, може, каски, може, щось таке ще. По моїм даним, наприклад, по 95-й, вона практично всі вже засобами захисту у них є. Так. 30-й, там трошки менше, але їх теж доводять туди. Тому я ж кажу, то в кожній частині свої проблеми, і вони їх стараються вирішувати з волонтерами напряму. Чи маєте ви якісь, може, контактні телефони людей, які от знають, як кому конкретно допомагати, щоб глядачі могли до них дзвонити, запитувати? Бо є дуже, як ви казали, багато небайдужих, хто хоче допомогти і матеріально, і якими засобами? Для цього необхідно звернутися або по місцю в будь-який районний військовий комісаріат нашої області, або напряму в військову частину, в яку бажають допомогти. Вони нададуть всю необхідну інформацію. Яка потрібна для цього допомога. Да. Ну, на завершення нашого ефіру я б хотіла б сказати наступне, що би хотіли. Ну, перш за все, у вас вже великий військовий досвід, так? По відбору і солдат строкової служби, так розумію, так? Самі ви вже досить довго перебуваєте на військовій службі. І зараз, от мобілізуючи вже не першу хвилю військових, так? Що ви хотіли побажати тим, хто піде зараз служити у третю хвилю мобілізації? Що вони повинні, перш за все, пам'ятати? І що повинні зробити, поки вони знаходяться у своїй родині? Хочу побажати, щоб вони завжди пам'ятали, для чого вони туди йдуть. І хочу, щоб вони всі до нас повернулися живими і здоровими. Це в мене такі два бажання. І щоб вони їх між собою замістили. Дякую вам за побажання. Я приєднаюсь до них. Хочу побажати нашим глядачам всім не втрачати здорового глузду, віри у мир, віри у те, що все буде гаразд. І пам'ятати, що від кожного з нас залежить і мир, і спокій. Вам дякую за те, що знайшли час прийти до нас на ефір. Дякую. До побачення вам, на все добре. І дякую нашим глядачам, що були з нами. Побачимось за тиждень. На все добре.